Прес-центр Міністерства внутрішніх справ продовжує свою роботу. На жаль, повинні констатувати про те, що російська армія обстрілює масовано житлові квартали міста Харків. Зараз в ці хвилини йде шалений обстріл Харкова із ракетної зброї. В принципі, є вже постраждалі, є загиблі. Це виключно мирні мешканці і це обстріл виключно мирного міста. Чому це відбувається? Це відбувається по одній простій причині. Тому що українська армія почала бити ворога, і санкції починають бити по російській економіці. Володимир Путін, судячи з усього, робить ставку на те, що йому потрібна хоч яка-небудь перемога для того, щоб перевести інформаційну картинку в себе в Росії на псевдоперемоги на території України. Російський президент п'ятий день ховається в бункері. П'ятий день він не виходить до свого народу, і п'ятий день він боїться з'явитися на публіці. Чому? Тому що він, очевидно, починає боятися, паранойдально боятися за своє життя. Звичайно, ніяких революцій в Росії зараз не передбачається. Але Путін параноїк, і він боїться, очевидно, своєї еліти. Саме тому він п'ятий день ховається в бункері, саме тому п'ятий день він не виходить на люди, і саме тому п'ятий день він воює проти держави України. І те, що він робить сьогодні в Харкові, те, що вбивають мирних жителів, те, що на цей момент порушуються всі будь-які правила ведення війни, це буде безумовно доведено в суді потім, і обов'язково він пристане перед Гаагою. А ми відстоїмо Харків, тому що це наша українська вітчизняна війна. І ми переможемо в нашій вітчизняній війні.